Дві палати інтенсивної терапії, кожна на 4 пацієнтів. В одній з них – жінка, в якої стався інсульт. Своєчасна госпіталізація повернула їй шанс жити. Пацієнтка поступила до нас близько 12-ї години з симптомами інсульту. Їй проведено обстеження, проведено комп'ютерну томографію. Протипоказів до проведення тромболітичної терапії не було. Це єдине лікування ішемічного інсульту в перші години. І пацієнтка вже на даний момент почуває себе краще. Тромболізис – це введення спеціальних медикаментів, які розчиняють тромб. Введення контролюють із застосуванням спеціального приладу інфузомату. Загальний стан пацієнта видно на моніторі. Ми виставляємо швидкість введення, відповідно він нам показує, скільки мілілітрів об'єм, який ми вже ввели, і ми собі можемо порахувати, скільки ще нам потрібно буде вводити. То всі пацієнти забезпечені моніторами життєдіяльності. В нас є повністю оснащення для кожного пацієнта, щоб можливість проведення, є інфузомат, є електрокардіограф, є все для надання невідкладної допомоги і відповідно медикаменти, які необхідні для роботи, для надання невідкладної допомоги. Так, все повністю готове відразу, тобто те, що потрібно для введення, тобто не потрібно йти маніпуляційно, все є на місці біля пацієнта. За годину-другу жінка приходить до тями, їй ще важко говорити, але вона все розуміє і намагається виконати прохання лікаря. Не виходить, ще трошечки, молодець, а ногу підніміть, покажіть мені ножку, оцю ногу підніміть, а ну ще. Молодець, дуже добре. По те, що на фоні введення препарату, який розчиняє тромб при ішемічному інсульті, іде відновлення рухів, тобто нога і рука, яка не рухалась, починає рухатись. Звісно, ефект залежить від розміщення самого тромбу, від його розмірів, проте це один з варіантів допомогти пацієнту з інсультом і майже до повного одужання можливі результати. Тромболізис можемо виконувати прямо в відділенні на місці. Нам не потрібні дорогі реанімаційні ліжка, які на сьогоднішній день дуже важливі і їх завжди мало. Тому ми раціонально використовуємо ліжковий фонд. Комфортні палати, ліжка на пульті і нова постіль. Натиснувши необхідні кнопки, хворі самі або з допомогою персоналу можуть регулювати положення лежачі. Причому налаштовується не лише підголівник, а й усі частини ліжка. Нам важливо, щоб було це автоматично, тому що наші пацієнти часто мають ознаки набряку головного мозку. І підняття механічно верхнього кінця до голови на 30 градусів допомагає зменшити і покращити відтік крові. Окрім того, пацієнтам так само, так як це іноді бувають лежачі пацієнти, і їм важко рухатися. Нам важливе так само підняття всього ліжка, тому що пацієнту важко встати за рахунок того, що є переснажних кінцівок, тому висота ліжка повинна коригуватися. Для транспортування хворих, яких треба зняти з ліжка, є підйомник. Він витримує людей масою до 170 кілограмів. Це особливо зручно, якщо у пацієнта надмірна вага. Їхали по коридорі. Як взагалі відчуття тягне? Опускайте ноги. Не тисне, не жме? Ні. Звично? Да. І можемо тоді його там опустити чи підняти. Чи навіть посадити в саму ванну. Так, чи в ту саму ванну посадити. І притримують за ноги пацієнта, якщо треба там повернути. Ви можете транспортувати коридором? Звісно. У ванні для людей, яким важко рухатися, встановили стілець і поручень. Пацієнт може сидіти, тобто перебувати в сидячому положенні, допомогти йому помити, тому що наші пацієнти перебувають довго в неврологічному відділенні. Є фіксація, є можливість піднятися пацієнту, і медичному персоналу теж легше працювати. У відділенні для 30 хворих половина зайнятих ліжок. Більшість пацієнтів із ішемічним інсультом. Міняється концепція, міняються підходи до взагалі лікування пацієнтів щоденно. Так, ми бачимо завжди тенденцію до того, що медицина прогресує, запроваджуються все нові прогресивніші методики лікування. Відповідно, ви були сьогодні свідком тому, що лікарня переформатовується на роботу більш такий гострий, з гострими захворюваннями, тобто всі гострі інсульти, які будуть привозитись в обласну лікарню,
першочергово буде надаватися їм допомога в відділенні невідкладних станів, а вже потім вони будуть переводитись в відділення неврології. Та якщо в неврології вже лікують хворих, то приймальне відділення на стадії повного завершення. Маршрут пацієнта починатиметься з критого заїзду для автомобілів швидкої допомоги. Коли пацієнти здали аналізи і сидять в холі, очікують. Такого більше не буде. Тобто пацієнт поступив, пацієнт має своє ліжко, тут стоятиме пост, він вже, в принципі, от буде, і моніторна станція на 9 моніторів, де кожен зможе бути під'єднаний. У відділенні повністю розроблена логістика руху хворого. Є лабораторії із забору біоматеріалу, дві операційні, реанімаційні палати, інфекційний бокс, комп'ютерний томограф і рентген. Є програми, коли один віддалений лікар може обслуговувати так, до 20 лікарів. Попис відразу робити, він дивиться, диктує, набирає. І фактично спеціалісти, які набирають, які відправляють. Колись у нас був один Siemens, однозвізовий, ми вважали, що ми в космосі. На даний момент в обласній лікарні є три комп'ютерних томографи. Три. Тут два, один в Боголюбах. Ну, я не скажу, що нам ще мало, нам вистачає комп'ютерних томографів, аби тепер їх просто втримати і обслуговувати. Нове відділення, каже Олександр Дудар, це окрема лікарня в лікарні. І тепер воно не буде приймальним, а відділенням екстреної медичної допомоги або відділенням невідкладних станів. Тому й завдання перед персоналом будуть більші, ніж просто оглянути пацієнта і завести історію хвороби. Такий комплекс, як обласна лікарня, вона найпотужніша в області. Тому потрібно розвивати, докладати всіх зусиль, аби вона дійсно підкреслила статус обласної і була передовою. Треба отримати довідку ДАБІ, тобто ввести в експлуатацію. Для того, щоб залишити, отримати довідку ДАБІ, треба розрахуватися за всі виконані роботи, закрити останню процентовку, провести експертизу, попідписувати всі папери і запускати. Ми паралельно працюємо зараз над штатом, ми паралельно зараз працюємо над цією інфраструктурою, поки обласна рада готує нам той останній, непростий на даний момент транш. Але, як ви чули, казав сьогодні Григорій Вікторович, що нас не залишать, нам допоможуть. Відділення вже майже готове до запуску в експлуатацію. З понеділка тут почне облаштовуватися персонал. Розраховують запустити оновлений підрозділ найближчим часом.